Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній з делегацією духовенства зустрілися з керівництвом Закарпаття. За круглим столом обговорили важливість єдиної помісної православної церкви України і спільні кроки до досягнення цієї мети. Наша місія – об'єднувати, наша місія – підтримувати, надихати, підбадьорювати в цей непростий час випробувань війною. Бо питання стоїть досить гостро і зараз. Чи ми будемо, чи ми не будемо як держава, як єдина держава, сильна і європейська. Говорили також про ситуацію на Закарпатті не тільки щодо релігії, а й про економіку, залучення грантових коштів на різні проєкти, підтримку внутрішньопереміщених осіб, реабілітацію військових, працевлаштування ветеранів. Нам треба бути єдиними. У світу показати, що ми одна сильна країна, одна сильна нація українська. І тоді ми переможемо. А потім будемо розбиратися вже з усім іншим. Тому я дуже вдячний вам за ці слова, за об'єднання. Спільну відзнаку ОВАТа обласної ради на грудний знак за розвиток Закарпаття вручили митрополиту Епіфанію. Церковні нагороди ж отримали представники обласної влади. Після зустрічі з керівництвом краю разом відвідали пагорб слави. Тут відслужили молебень за загиблими захисниками, який очолив блаженніший Епіфаній. Всіх невинно вбитих і закатованих у цій війні мирних мешканців, кого тут нині поминаємо і за відпущення їм, усякої провини вірної і невінної. Нагородили посмертно закарпатських героїв, які віддали життя за Україну. Поклали квіти до могил захисників. Далі делегація духовенства відвідала розширену конференцію трудового колективу Ужгородського національного університету. Блаженнішому Епіфанію урочисто присвоєно звання почесного доктора УЖНУ. А колектив вишу від духовенства ПЦУ нагороджено церковною відзнакою. Підсумки першого дня візиту підбив митрополит. Далі пряма мова. Ми мали зустріч, плідну зустріч з представниками місцевої влади, з керівництвом Закарпаття. Потім помолилися разом за спокій душ спочилих наших новітніх героїв, захисників і захисниць, які віддали своє життя заради нашого майбутнього. Ми молимось, ми пам'ятаємо, але ми також дбаємо і про наше майбутнє, про дітей, про студентів, адже ми є вчителями, це ще не служителі, які покликані навчати наступне покоління, але також і духовно оздоровлювати, адже священники є лікарями, як кажуть, душ. Для мене велика честь відвідати також і Ужгородський національний університет, який удостоїв мене великої честі почесного доктора honoris causa, адресує всій повноті тим, хто зараз трудиться, наполегливо трудиться, це і капеланам, це священникам, це архієреям, які роблять великий внесок у збереження нашої державності. Адже церква є тією духовною основою, на якій ми будуємо міцне тіло нашої української держави. Тому поспілкувався з викладачами і студентами. Це дуже важливо. Детальніше про ці та наступні заходи за участі блаженнішої Епіфанії у рамках візиту Закарпаттям дивіться у підсумковій програмі «7 днів».